Спроба оновити стандарти зразків військового однострою та спорядження, розробити нові норми належності і стандарти якості триває без перебільшення з моменту утворення Національних збройних сил. До сьогоднішнього часу наші військові несуть службу в одностроях, які відповідають застарілим, навіть подекуди ще радянським гостам. Бажання мати свої власні стандарти з огляду на національно-історичні традиції і сучасні технічні новації, до того ж такі, які б відповідали нормам і критеріям країн НАТО та європейським технічним регламентам, нарешті втілиться у життя. За наказом міністра оборони була створена робоча група, яку очолив відомий журналіст Віталій Гайдукевич. В групу війшло багато фахівців щодо уніформістики, геральдики, дизайнери, яким було поставлено завдання розробити концепцію, тобто напрямок, в якому має рухатися і як би ми хотіли, щоб виглядала ця військова форма одягу, саме вже українського національного війська. Ця група працювала спочатку в закритому режимі, потім десь останні півроку була створена відкрита група в соціальних мережах, де кожен бажаючий може передивитися і вступити в дискусію, свої пропозиції надати для вироблення тих чи інших елементів форми одягу. Перше дискусійне питання, яке виникає, це чи наразі зараз це час взагалі вводити цю нову форму. Країна, яка воює і потребує, мабуть, вкладання коштів в інші якісь там, тобто в озброєння, в техніку і так далі. Одна частина виступає, що це потрібно, друга каже, що ні. Але я особисто я вважаю, що не може бути оправданням. Ми маємо думати про майбутнє, тому що війна колись закінчиться, і дуже хотілося б, щоб ми повернулися до тих часів, коли військовослужбовці пишаються своєю формою одягу, які вносять її задоволенням, і цією формою одягу пишається і громадянське цивільне населення. Тому думати про це треба вже зараз. Ці завдання повинні бути виконані в найкоротші терміни, щоб остаточне узгодження всіх спірних питань закупівлі та власне виробництво велися вже за новими затвердженими нормами. Пласт роботи і терміни просто приголомшливі, адже довелося розпочинати все з чистого аркуша. Це мало все відбутися ще 25 років тому назад. Тоді цей процес пройшов більш, чи скажімо так, менш болезненно і більш легко. От зараз за ці 25 років вже склалися певні стереотипи на різному рівні, починаючи від керівників, тобто командирів, і закінчуючи там простими солдатами чи матросами. Тобто ми просто багато до чого звикли. Це стосується зірочок, це стосується певних форм там, чи кольорів. Але час міняється, і особливо останні два роки, і якщо ми це міняємо, то маємо міняти в тих тенденціях, в яких розвивається світ, в тих тенденціях, які мають історію українське військо. І саме, в принципі, на цих основних постулатах і працювала робоча група. На сьогоднішній момент в цілому затверджена концепція розвитку національного однострою. Вона затверджена вищими посадовими особами, начальником Генерального штабу, міністром оборони і Верховним командувачем, президентом. Звичайно, що новітня форма одягу вона має вводитися якимись відповідними законодавчими документами, наказами, повинні розроблятися технічні умови для їх виготовлення. І це дуже довгий процес, і він також ще має обговорюватись, тому що не все те, що запропонувала група, вона є, сприймається, скажімо так, як в середовищі військовослужбовців, і, в общем-то, в громадянському суспільстві. Протягом всього часу незалежності з низки причин, в тому числі через зміну очільників військового відомства і складу робочої групи, яка працювала над цим питанням, процес йшов доволі складно із зупинками. Декотрі ескізи і розробки давно вкрилися пилом. Тепер діюча робоча група впевнено йде до реалізації давньої мети. До того ж, всі прийняті зміни цього разу підпадатимуть під класифікацію та стандартизацію, яка використовується у військах країн Північно-Атлантичного альянсу. За основу було взято як європейські традиції уніформістики, так і українська національна форма часів визвольних змагань, це 18-22 роки. Це, перш за все, стосується знаків розрізнення нових, це в певній мірі стосується якихось елементів однострою, тобто мундирів, головних уборів. От. Але в цілому вдалося втриматися від такого, знаєте, як шароварщини, яке є таке слово, а все-таки витримати більш сучасні напрямки, які
по яким рухаються зараз всі визначні і розвинуті країни. Головна увага українських моряків прикута до змін, що стосуватимуться підрозділів військово-морських сил. Саме поняття військової форми поєднує в собі декілька складових. Це, власне, вигляд однострою, правила його носіння і порядок використання, тобто для якої мети і в який сезонний період служби військовослужбовець вдягатиме той чи інший комплект одягу. Чи то повсякденна діяльність, бойова підготовка, навчання, урочистості. Також змін зазнають і військові звання та ранги. Ми пропонуємо, перш за все, це виділити плавсклад. Тобто плавсклад буде мати тужурку, тобто двобортний мундір, тобто такий самий, як ми носимо зараз, за винятком того, що відміняються погони. Тобто це також тенденція світова, залишаються ранги на рукавах. З'являється ще одне військове звання – це командор. І тому, наприклад, як приклад, капітан першого рангу, який зараз має одну широку стрічку, буде мати 4 середньої товщини. Це знову таки, це так, як у всьому світі, для того, щоб моряки, які презентують нашу державу за кордоном, було зрозуміло цього військове звання саме по стандартам НАТО. Зараз група працює в напруженому режимі, адже дата реалізації проєкту вже чітко визначена. У 25-ту річницю незалежності в Україні нарешті з'являться нові зразки парадної форми, яку презентують широкому загалу саме під час відзначення ювілею держави.